Ізраїль уміє здивувати. Там у розпалі великий шпигунський скандал. Причому шпигуном виявився міністр, а завербував його найзапекліший ворог Ізраїлю – Іран. І це ще не всі пригоди колишнього урядовця. Від наркотиків до шахрайства. Вся ця кіношна історія – далі матеріалі моїх колег. Державна зрада і шпигунство на користь ворожої держави. Звинувачення проти колишнього міністра енергетики Гонена Сегева більш ніж серйозні. Одні з найважчих статей в Ізраїльському кримінальному кодексі. До того ж, тутешні суди взагалі не часто розглядають подібні справи. Взагалі в історії цієї країни досить небагато прикладів державної зради. Зараз часто згадують історію депутата Кнесету Азмі Бшара. Під час Другої Ліванської війни він телефоном коригував вогонь Хезболи, яка в той час обстрілювала Хайфу ракетами. Після того, як про це дізналися, Бшар втік з країни, а потім навіть відмовився від ізраїльського громадянства. А історія підсудного міністра починалася більш ніж оптимістично. Молодий лікар Гонен Сегев, який відслужив у спецназі, пішов у політику, обрався до Кнесету. Підтримав мирні ініціативи прем'єр-міністра Рабіна і в нагороду отримав міністерський портфель. Нічим, щоправда, особливим на урядовій посаді він не запам'ятався. А коли політична кар'єра закінчилася, медична чомусь не склалася. І тоді Сегев почав заробляти гроші. Спочатку він був пойманий на мошенничестві в Гонконгу, де зняв 20 тисяч шекелів зі своєї карточки, а потім сказав, що вона була украдена або потеряна. Затем он пытался ввести в Израиль 35 тысяч таблеток экстази. Его взяли на границе с поддельным дипломатическим паспортом и дали 5 лет. Но через 2 года выпустили за хорошее поведение, и он уехал в Нигерию делать какие-то дела, о каких не говорят. Ось там его и знайшли оперативники иранской разведки, які запропонували колишньому міністру шахраєві невдасі та наркоторговцю співпрацювати з ними. Сегев розмірковував недовго. Он дважды бывал в Иране, у него был свой куратор, был зашифрованный канал, он выдал секретные расположения баз, тайных объектов, инфраструктуру Израиля. Он поведал своим иранским кураторам о политиках, о высокопоставленных деятелях разведки, в общем, сдал всех и все. Торік, у травні, Сегев приїхав до Екваторіальної Гвінеї, де його вже чекав запит про екстрадицію. Влада африканської країни негайно видала його Ізраїлю. На допитах він швидко розколовся і навіть почав розповідати легенду, нібито хотів бути подвійним агентом. Втім, ця версія не переконала ні слідство, ні прокуратуру, ні суд. І колишньому міністру енергетики загрожувало дуже суворе покарання. Наказання за шпіонаж – с отягчающими обстоятельствами, вплоть до пожизненного заключения. Поэтому можно сказать, что нашему бывшему министру очень сильно повезло. Всего 11 лет. Такий м'який вирок здивував юристів. Того ж депутата Бшара, який співпрацював із Хезболою, засудили до довічного ув'язнення. Хоча й заочно, він встиг утекти в Катар. У справі Сегева найімовірніше суд врахував, що міністром відбув давно, а відомості, які передавав розвідці Тегерана, жодної цінності насправді не мали. Про розташування баз сьогодні можна дізнатися із Google Map. Але факт залишається фактом. Нині Гоген Сегев – найбільш високопоставлений ізраїльський чиновник, якого засуджено за шпигунство. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці тижня, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».